Вперше в Україні з 12 по 18 червня в столичному центрі спорту «Ліко» відбудеться чемпіонат Європи зі стрибків у воду. 23 країни і понад 150 учасників запекло боротимуться за титул європейського чемпіона на вишці 10 метрів, трамплінах 1 та 3 метри. Початок змагань щодня о 10-й, фінали стрибків о 16:30 та 18:00. Вхід за запрошеннями. Приходьте і разом з нами вболівайте за Україну. Адреса центру спорту «Ліко» – Київ, вулиця Конєва, 8.